Засідання комісії з питань містобудування, архітектури і будівництва, регулювання земельних відносин та екології розпочалося з розгляду питань, які було знято під час минулої сесії. Доповідати прибули депутати міської ради Дмитро Січко та Олег Солтес. Зокрема, Солтес озвучив жалобу мешканців будинку за адресою Нікольська, 54, де замість тимчасового літнього майданчика з'явилась капітальна споруда – супермаркет іграшок. Його підтримала член комісії Світлана Таранова, яка зауважила, що літні майданчики мають право на існування, та вони не повинні згодом ставати капітальними спорудами. Ну, літня площадка – це літня площадка, вона розбарна. Ну, виставочний зал, коли заходять, і там практично немає світла, тому що вони закриті, ось ця пристройка снаружи. Депутат Олег Крисенко висловив свою думку щодо всіх забудов центральної вулиці міста. Наскільки мені відомо, ми по вулиці Совєтській приймали наступну рекомендацію і рішення. У тих, кого є власність, на усмотрення управління архітектури, можна ставити літники, якщо не противоріч. Всіх остальних Совєтській ми пропонували демонтувати. Згадали і скандальний навіс на зупинці 3 Слобідська. Світлана Таранова нагадала, що це питання не розглядалося на комісії, хоча попри це потрапило на сесію. Нам розказали про цей остановочний комплекс, як він із 40 квадратів превратився в більше, ніж 150 квадратів. Как в нем вместо одного пользователя или арендатора появились власти, потому что нам рассказали, сколько всего квадратов, как он будет выглядеть, для чего там навесы, к чему. То есть я прошу, чтобы комплекс рассмотрели, этот остановочный комплекс. Окрім того, депутати розглянули питання щодо продовження оренди для постійних споруд у місті. Олександра Супрун, Олексій Семенуха, МСН.